Доброго дня. І маю велику честь, що у нас сьогодні чудова нагода провести інтерв'ю з енергійною, відданою молодою лідерською, які зараз керують органами по боротьбі з корупцією. І давайте я представлю пані Гайгукі Арутюна, голова комісії з питань запобігання корупції в Вірменії, пан Олександр Новіков, керівник Національного агентства запобігання корупції в Україні. У нас сьогодні дуже цікава тема до обговорення – запобігання політичній корупції шляхом ефективного контролю за декларуванням активів. І що це за інструменти? Ви використовуєте їх в роботі, ви розбудовуєте свої органи. І як це впливає на народ Вірменії та Україні, який ви представляєте? Розпочнемо з основ. У нас обмежений час. Давайте зразу ж перейдемо до запитань. Хайкухі, з вашої точки зору, чому декларації це важливо? Чому це потужний інструмент, який може обмежити корупцію в політичній сфері? І, власне, виправдувати очікування народу. Перш за все, Еко, дякую, що запросили. Я залюбки поділюся досвідом Вірменії, що з'явився нещодавно. І дякую, що ви представили мене. Після мирної передачі влади в 2018 році Вірменія вирішила ввести систему декларацію активів як інструмент попередження корупції. І в листопаді 2019 року новий уряд створив абсолютно новий орган – комісію із запобігання корупції. І наділив її повноваженнями протидіяти системній корупції. Все зводилося до влади і до системи декларації активів. І я певна, що у Вірменії є дуже ефективна система декларації, яку можна поширити на інші країни для того, щоб протидіяти системній корупції в цих країнах. Що це за система? Які повноваження є у комісії? Можна отримати інформацію з баз даних 13 інших органів про державних службовців, про їхні статки, про їхній доход, про будь-які зв'язки із бізнесом. Також відомості третіх сторін. Наша комісія має право отримувати інформацію, що захищена банківською таємницею, якщо це в нас стосується держслужбовців. І комісія може аналізувати потоки, фінансові потоки, і щоб знайти якусь неналежну поведінку, або правопорушення, або зловживання службовим становищем. Ми також можемо оцінювати корупційні ризики як на рівні особи, так і на рівні цілого органу. У нас є потужні інструменти для встановлення доброчесності як конкретної особи, так і органу в цілому. За цією системою ми бачимо комплексну інформацію про держслужбовці, інформацію про активи, про доходи, про інтереси, а також бізнес-зв'язки. І чому це важливо? Це важлива інформація, тому що ми можемо дізнавати про факт того, чи не заволодів держслужбовець чимось незаконно. Тому що таким чином ми можемо відсторонити такого чиновника і можемо проводити розслідування. Після змін, введених урядом, у нас тепер є реєстр держслужбовців, які подають декларації щорічно. Тобто всі високопосадовці, ось як законодавчої, так і виконавчої гілок влади мають подавати декларації, в тому числі прокурори. І сьогодні таких чиновників 9 тисяч. Маю згадати, що і система охоплює і членів родин, і тих, хто проживає спільно з держслужбовцями.
загальна сума декларацій щорічно, які отримує комісія, це 30 тисяч декларацій. Це 10% від загального населення Вірменії. Завдяки інформації і завдяки своїм повноваженням комісія вже розробила дуже ефективну методологію для аналізу поданих декларацій. І з її допомогою ми справляємося з усіма процесами та виділяємо декларації відповідно до індикаторів ризику і здійснюємо повну перевірку. Якщо є інформація про якісь фінансові потоки або оборудки, які відбуваються в фінансових статках держслужбовця, якщо ми бачимо, що є якась невідповідність із раніше поданими даними, то якщо у нас були раніше якісь дані про родичів держслужбовців, і тоді наша комісія вдається до заходів, адміністративних заходів, але ми також, якщо маємо справу із можливими кримінальними правопорушеннями, то ми скеровуємо таку справу в Генпрокуратуру в Вірменії. Тож, думаю, що система протидіє системній корупції в країні. Перш ніж я звернусь до Олександра з питанням, одним реченням скажіть, будь ласка, наразі, після цих змін, як ви вважаєте, чи з'явилось більше зацікавлення широкого загалу тим відомостям, які тепер у вас є? Наскільки широкий загал залучений до процесів? Еко, я мала згадати, що майже всі відомості, які отримує комісія з декларації, відкриті. Є лише дуже обмежена кількість сфер, що не публікується. Це стосується таємниць особистого життя і права на приватне життя. В принципі, широкий загал може стежити за тим, що відбувається. І ми отримуємо заявки від журналістів-розслідувачів, знаючи, що певний держслужбовець веде якийсь спосіб життя, який не відповідає задекларованому доходу, або якщо він має якісь статки, які він приховав. І це також певний здобуток, тому що ми отримуємо більше інформації, робимо її більш гласною, і таким чином це є дуже важлива наша задача. Олександре, вітаю вас на нашому заході. Перше моє запитання до вас наступне. В Україні, коли було запроваджено систему перевірки і декларування активів, суспільство було дещо шоковане, тому що люди дізналися про такі обсяги активів, які мали держслужбовці. І завдання вашої організації, вашої установи, зокрема, переконуватися не лише, щоб ця система функціонувала, а також займатися перевіркою цих декларацій. Як ви думаєте, які вже були наслідки роботи цієї системи декларування активів для України? Ви бачите вже якісь результати, які вона здійснила? Чи вже ви змогли досягти певних цілей? Вітаю, пані Ека, пані Харитонян. Перше за все хотів подякувати Центру протидії корупції за організацію цього заходу. На жаль, не можу бути фізично присутній в зв'язку з перебуванням в США. Хочу сказати, що система декларування в Україні довела свою ефективність. Понад 5 тисяч кримінальних проваджень було зареєстровано за фактами зазначення недостовірних відомостей в декларації. Лише за минулий рік ми виявили майже півмільярда гривень незадекларованих активів. Вже на сьогодні ми разом спільно з антикорупційною прокуратурою, з НАБУ, заявили два позови про конфіскацію необґрунтованих активів, тобто тих, які зазначені в декларації, однак не підтверджені доходами. Це все, а також минулорічне рішення Конституційного суду, якраз свідчить про ефективність як реєстру декларацій, так і роботи, яка проводиться Національним агентством і Національним антикорупційним бюро з використанням його відомостей.
Олександр, я продовжу наступним запитанням. Ви вже згадували про рішення Конституційного суду. Ви сказали, що воно підтверджує ефективність. Ви могли б більше пояснити? Справа в тому, що рішення Конституційного суду якраз це було мало місце після того, як ми виявили незадекларовані відомості у голови Конституційного суду, причому незадекларовані якраз в окупованому Російською Федерацією Кримському півострові. Зокрема, це земельна ділянка. Крім того, ми виявили, що фактично двоє суддів Конституційного суду не декларували суттєві зміни в майновому стані. В Україні ми публічні службовці подають не тільки декларації самі по собі, але у разі, якщо понад певну суму набувають майно, вони зобов'язані подавати повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Крім того, ще у четвертій судді Конституційного суду ми виявили факт недекларування нею транспортного засобу коштовного. І ви б сказали, що наслідки використання систем декларування активів у Вірменії полягають у тому, що публічні державні службовці вже свідомі її існування, Гекухі, і вони розуміють, що їх можуть притягнути до відповідальності. Так, звичайно, і я також мала б сказати, що для нас, коли комісію було створено, ми зосереджувалися на аналізі декларацій, зокрема, і членів Верховної Ради юстиції, а також суддів Конституційного суду Вірменії. Тож ми перевірили 250 декларацій, і ми також вжили відповідних заходів, відправляючи інформацію про порушення до прокуратури. І це довело, що, по-перше, державні службовці сприймають систему декларування і зобов'язання декларувати активи дуже серйозно. Це також доводить, що в країні є політична воля для боротьби проти безкарності, а також для створення попиту на боротьбу з корупцією, а також запобігання таким ситуаціям, які у нас відбувалися до ситуації в 2018 році. Дякую, Олександре. Чи сказали б ви, що положення про незаконне збагачення та цивільну конфіскацію також пов'язані із системою декларування активів? І вони є елементами прозорості і підзвітності в країні. Як думаєте, якщо вони будуть працювати всі разом, то ці інструменти будуть ефективними? Чи допомогли б ці інструменти досягти запобігання корупції? Щоб за допомогою усіх цих механізмів ми могли побачити менше корупції у державному секторі? З точки зору запобігання корупції, реєстр декларації є найкращим інструментом. Чому? Тому що немає просто сенсу вчиняти якісь корупційні правопорушення, набувати статки, бо їх ти не зможеш використати. Бо реєстр декларацій містить дані як про доходи, так і про видатки публічних службовців. І якраз ті факти, про які я казав, де антикорупційною прокуратурою заявлено позови до народних депутатів України, до двох вже народних депутатів України, свідчать про ефективність системи. Бо саме дані реєстру декларацій, дані про доходи і видатки цих народних депутатів, членів парламенту, і лягли в основу цих позовів про конфіскацію необґрунтованих активів. Тобто, фактично, інститут конфіскації необґрунтованих активів ефективно може існувати і функціонувати лише за умови належної роботи реєстру декларацій. Але якщо, продовжуючи це запитання, незаконне збагачення та цивільна конфіскація, чи є це ефективні інструменти, ефективне продовження системи декларацій? Чи ви думаєте, що декларації ефективні самі по собі?
Насправді декларації ефективні самі по собі, але ми розуміємо, що для того, щоб працював весь механізм, потрібно, щоб були як зобов'язання декларувати, так і відповідальність за порушення цих зобов'язань. І, звичайно, за відсутності відповідальності за недекларування, відповідальності, яка передбачала стягнення необґрунтованих активів, саме по собі декларування не може бути настільки ефективним. Очевидно. Дякую. Хайкухі, я повернуся до вас із тим же запитанням про відповідальність. Це важливий компонент забезпечення відсутності злочинів, запобігання злочинів. Коли ми говоримо про запобігання, важливо розуміти, що цей фактор покарання дуже важливий. Люди повинні розуміти свою відповідальність. Як ви думаєте, які інструменти могли б вам допомогти? І могли б вам надати ті інструменти, які вам потрібні. Я думаю, ще один елемент цієї реформи для запобігання – це було внесення абсолютно нового закону про незаконне збагачення в Вірменії. Це таке собі продовження роботи із запобіганням. Коли проводиться робота із запобіганням, то у таких суспільствах, як Вірменія, як Україна, де корупція ендемічна, де вона існує багато років, не існує десятками років, запобігання – це буде робота із тими труднощами, з якими ми можемо зіткнутися у майбутньому, але ми також маємо продемонструвати, що ми забезпечуємо дотримання законів так, щоб державні службовці розуміли, що їх буде покарано, якщо вони будуть далі продовжувати таку саму поведінку. І це, власне, є продовження системи декларацій. У цій системі, якщо якісь активи чи якісь витрати є незаконними, є непоясненими, і державний службовець не може якимсь чином підтвердити чи продемонструвати, що це законно набуті активи, то це отримує генеральний прокурор, і далі це переслідується як незаконне збагачення. І наслідки, які буде застосовано, це буде конфіскація цього доходу чи цієї власності, які державний службовець набув незаконно. І саме такий наш підхід до тих справ, у яких було встановлено незаконне походження активів. Саме це дає нам можливість виконувати як ефективну роботу із запобігання, так і боротьбу із тими корупційними справами, де вже є елемент кримінального правопорушення. Зрозуміло. Для забезпечення і моніторингу підзвітності в обох ваших установах дуже потрібно, щоб ці агенції мали доступ до реєстрів відкритих даних. Дуже важливо, щоб був спосіб, у який ви можете інтерпретувати всю цю інформацію, і так само таким чином ви можете перевіряти ці дані. Олександр, наскільки важливою була діджиталізація у цьому процесі, на вашу думку? Чи допомогло це створити якісний спосіб перевірки інформації, аналізу інформації? І чи допомогло це таким чином аналізувати всі ці величезні дані? Тому що в Україні просто мільйон державних службовців. Чи допомагається вам користуватись такими даними? Скажу більше, без діджиталізації взагалі перевірка декларації, функціонування реєстру декларації була б неможливою. На сьогодні в Україні найбільший реєстр декларацій в світі, 800 тисяч кожного року, від 800 до 900 тисяч декларацій подається до реєстру декларацій. Наші спроможності їх перевіряти вимірюються не більше, ніж тисячою або двома тисячами. А отже, без діджиталізації взагалі перевірка неможлива. Що зроблено в Україні? В Україні побудована за допомогою, знову ж таки, Європейського Союзу і антикорупційної ініціативи ЄС система логічно-графічного контролю. І в цьому році, буквально тиждень тому, вона була значно модернізована, змінені її правила. Що робить система? Вона звіряє всі дані, внесені до декларації, з державними реєстрами. Таким чином, комп'ютер
перевіряє, і ця система автоматично перевіряє всі 800 тисяч декларацій. Вона їх вже перевірила, сформувала перелік ризикованих декларацій, і перші 13 декларацій з цього переліку направлені на перевірку. Всього ми сьогодні перевіряємо 728, проводимо повних перевірок декларацій. З них лише 13 поки за результатами роботи цієї системи, тому що вона почала працювати лише з 1 червня, період декларування закінчився, нам треба було 2 місяці для того, щоб провести звірку з реєстра. Ми впевнені, що це найефективніший спосіб перевірки декларацій, тому що він дозволяє виключити будь-який суб'єктивний фактор. Всього у нас 3 черги перевірки декларацій. Перша, одна декларація береться з переліку високопосадовців, в залежності від місця в цьому переліку. Друга береться за заявами громадськості, засобами масової інформації. І третя – за результатами логічно-аналітичного контролю. Ми впевнені, що результати логічно-аналітичного контролю – це найефективніший спосіб перевірки декларації. Хайкухі, а як щодо Вірменії? Які у вас плани щодо діджиталізації і забезпечення відкритих даних для громадськості, коли йдеться про декларації, а також про всі ті дані, які ви збираєте? В нашому випадку ми також приймаємо цей підхід, що нам повинні допомагати інновації, що саме за допомогою інновацій ми повинні здійснювати цю роботу із запобіганням. І як я вже зазначала, ми також створили технічні референси для повністю нових електронних систем декларування активів, які ґрунтуються на роботі штучного інтелекту. І на нашу думку, саме це допомагає нам виконувати аналітичну роботу на основі автоматичної перевірки. Ми автоматизуємо цей процес настільки, наскільки це можливо, щоб максимально виключити людський фактор із цього процесу. І це нам допоможе діяти абсолютно об'єктивно і допоможе зробити також і результати більш об'єктивними. І ці результати можуть побачити не лише держслужбовці, а й громадськість. І саме це важливо в цій системі, тому що громадськість за допомогою цієї системи також може отримати доступ до цього аналізу і також може перевірити результати. Перевірити, чи робота комісії була достатньою для контролю корупції і нелегальної поведінки державних службовців. Також за допомогою цієї нової системи ми намагаємося зробити цю систему зручною у користуванні також для державних службовців. Ми знаємо, що нинішня система досить складна у використанні. І ми отримуємо чимало скарг від державних службовців, що це просто неможливо заповнити. І вони часто можуть допустити помилки, які абсолютно ненавмисні. Нова система буде значно більш зручною і простою у користуванні. Там також буде додаток для телефона. І інші сучасні підходи допоможуть нам забезпечити, щоб нова система була зручною і цікавою не лише для нас, як для аналітиків, але також для державних службовців і для представників громадськості. Я дуже рада це чути. Я бачила, що Олександр також кивав, поки ви говорили, тому що в Україні також є питання полегшення використання цього реєстру, мені здається. Ми разом із НАЗК розробили чат-бота Тараса, за допомогою якого державні службовці могли значно легше подавати електронні декларації. Ми сподіваємося, що це полегшило їм роботу. І у нас залишився час на одне запитання. Я думаю, що дуже важливо ось про що згадати. Коли ми говоримо про політичну корупцію, декларування активів – це важливий елемент роботи із запобігання, але частина із фінансуванням політичних партій – це також важливий інструмент. Олександре, можливо, ви також можете прокоментувати моменти з фінансуванням партій? 2 місяці тому, навіть менше, ми запустили новий продукт, це реєстр, електронний реєстр звітів політичних партій, який сформований за тими ж принципами, як і реєстр декларації. Політичні партії будуть заповнити всі дані про майно, доходи, видатки, внески в електронній формі.
вся інформація буде автоматично розкриватися громадськості, крім персональних даних. А це значить, що не тільки НАЗК, не тільки наш орган, але й будь-хто, будь-який громадянин України, будь-яка громадська організація зможе запобігати корупції, перевіряючи звіти політичних партій. Цей реєстр таки побудований на тих же принципах, що й реєстр декларацій, також містить у собі блок логічно-аналітичного контролю, тобто буде автоматично звіряти звіт з існуючими підключеними до реєстру політичних партій ресурсами, а отже автоматично виявляти ризики і порушення, допущені політичними партіями. Ми вважаємо, що цей реєстр є не менш важливим, ніж реєстр декларації. Чому? Тому що від доброчесності політичної системи залежність і якість законодавства, і те, працюють політичні партії на громадян України або на якісь фінансово-промислові групи. З точки зору дотримання обмежень фінансування політичних партій, це ключовий інструмент. Ну і, звичайно, останнє для того, щоб і реєстр політичних партій, і реєстр декларації належно працювали, це забезпечення невідворотності відповідальності. Для цього нами розроблена антикор-стратегія, сподіваюся, парламент найближчі тижні прийме. І закінчення, нарешті, вже судової реформи. Хайкухі, я думаю, що у Вірменії це теж важливий аспект. Ви могли б більше розказати про це зі свого боку? Так, звичайно. Що стосується масштабних реформ, які прийняв новий уряд для боротьби із політичною корупцією, ми також займаємося і цим аспектом. І з 22-го року ми запустимо не лише систему декларації, а й також фінансовий контроль над членами політичних партій і над фінансуванням партій загалом, щоб члени політичних партій у Вірменії мали зобов'язання також подавати декларації про їхні активи, про їхні стосунки із бізнесом. Але також фінансування і джерела доходів для політичних партій будуть контролюватися з використанням спеціальної методології. Тож, зараз ми також дуже серйозно працюємо над тим, щоб створити електронну систему такої перевірки і реалізувати її у такий спосіб, щоб нам це дійсно дало можливість очистити систему так, щоб відстежувати політичний вплив і щоб уникнути впливу бізнесу та олігархів на політику. Ми дуже хочемо запобігти олігархічному впливу у країні, але в тому числі водночас закликати партії служити громадським інтересам. Чудово, мені здається, що в нас залишилося дуже мало часу. На жаль, у мене не залишилося вже запитань, які я могла поставити вам зі свого боку. Але якщо у вас є якісь заключні коментарі, які ви хотіли б зазначити, що ми не згадали у запитаннях, у нас є приблизно 1,5 хвилини. Олександре, можливо, ви хотіли б сказати щось наприкінці. Так, справа в тому, що нами побудовані, ну як нам здається, найкращі інструменти, IT-інструменти фінансового контролю в світі, і реєстр декларацій, і реєстр політичних партій, вони ефективні. Ми зупиняли вже державне фінансування 3 парламентських партій, 2 фінансування відновлено. Саме тому ці інструменти перебувають під постійною атакою з боку незацікавлених в запобіганні корупції гравців. Зокрема, минулого тижня був прийнятий закон, який фактично може зруйнувати систему декларування. Добре, що президент вже публічно сказав, що заветує його. Також в парламенті перебуває закон 52-53, який фактично може заблокувати всі перевірки, які проводить НАЗК. Олександр, 30 секунд. Сподіваємося на допомогу громадськості у зупиненні цих спроб. Мені здається, що у нас закінчився час. Я перепрошую Хайкухі за те, що не дала змоги сказати кілька слів на завершення. Але я думаю, основний висновок, що лідери, які прагнуть здійснити такі зміни, як це робите ви, досягають прекрасних результатів. Я вам бажаю чудового дня, також бажаю цього всім нашим глядачам. І передаю слово нашої наступній сесії. Дякую дуже.
Hello, everyone. I'm Oliver Bullow. I'm a journalist and author. I write a lot about corruption, and I'm really pleased to have the chance to moderate this discussion on civil society and law enforcement tackling. Вибачаюся, немає звуку в навушники, тож я не можу здійснювати переклад. Next year we'll have that opportunity. Joining me today on the panel are Karen Greenwald, who worked as an investigator, case agent. Прошу подати звук у навушники. Bureau of Investigation, yeah. We are for two decades. For the last 2 years, she's been a consultant working on anti-corruption issues. Unlike me, she's a member of the supervisory board of the Anti-Corruption Action Center there in Ukraine. Drew Sullivan is a journalist who co-founded the Organized Crime and Corruption Reporting Center in 2007. Under his leadership, it has won numerous awards, including a share of the Pulitzer Prize for its work on the Panama Papers 4 years ago. The fact you're attending this conference means you realize how serious the problem of corruption is. Той факт, що ви відвідуєте цю конференцію, це означає, що ви розумієте, наскільки серйозна проблема корупції, і вона розповсюджується в нові місця. Сотні мільярдів доларів виходять із країн, які цього потребують, для того, щоб отримати, давати перевагу лише небагатьом. Корупція працює транснаціонально. Існує ціла глобальна мережа діячів, а поліція та регуляторні органи не завжди можуть з нею боротися, бо вони обмежені національними кордонами. Є, звісно, нові способи співпраці навколо через кордонів, якщо у нас є хоча б якийсь шанс щось зробити з цим. Створивши цей принцип, не означає, що це було достатньо легко. Насправді є дуже багато такої недовіри до цивільного суспільства. Так що, що ми намагаємося зробити? Ми працюємо разом. І це і є тема нашого сьогоднішнього обговорення. А почнемо ми із Дрю. Дрю, може ви нам розкажете, як взагалі ваш організація вже працює з правоохоронними органами. Як вона це робить і наскільки легко досягати? Ну, традиційно я можу сказати, що ми досить серйозно комунікуємо із правоохоронними органами. І це таке двостороннє відносне. Я думаю, що правоохоронні органи використовують відповідні джерела, а журналісти теж знають, які джерела правоохоронних органів. Тобто є дуже багато такого взаємного співпраці, яка йде той чи інший бік. Історично, ось таке щодо повідомлення, ми не співпрацюємо з правоохоронними органами. І основна причина – це тому, що журналісти вже спілкуються з організованою злочинністю і досить поганими хлопцями. Якщо вони знають, що вони знали, що ми працюємо з правоохоронними органами, то вони не будуть з нами співпрацювати, вони вважатимуть нас ворогом чи проблемою. І тож, відповідно, ми маємо бути дисциплінованими щодо того, щоб не працювати з правоохоронними органами. І відповідно, у нас такий підхід, що ми маємо глобальний антикорупційний консорціум із Transparency International. Тобто ми працюємо із громадянським суспільством, відповідно, різними ГО. Вони дуже багато займаються розслідуваннями таких справ, а також ці організації працюють із правоохоронними органами. Тож, опосередковано є певна комунікація, яка у нас відбувається з правоохоронними органами. Ну і знаєте, ми почали якось прямовувати цей процес. Раніше журналісти займалися розслідуваннями, громадянське суспільство теж цим займалося. Дуже важливо, щоб ми займалися певним активізмом, але фактично вони майже відтворили розслідування. І потім правоохоронні органи говорили, ну, ми знаємо, якось діяти. І потім вони відтворювали знову це розслідування третій вже раз. Це був абсолютно неефективний процес. Я думаю, що ми будемо ділитися інформацією через ГО, а також правоохоронні органи. Таким чином процес стане більш ефективним. Так що ось саме так ми працюємо із правоохоронними органами, опосередковано. А ви можете дати буквально один приклад, коли це відбулося і яких результатів ви змогли досягти? Так, звичайно. Наприклад, ми займалися роботою в Гамбії. Ми шукали колишнього президента і те, чим він займався, і його злодійницькі дії, скажімо так. Він був таким собі звичайним африканським автократом, який просто збагачував себе за кошти людей цієї бідної країни. Але
Насправді він мав багато власності у США та в інших місцях. Ми почали розслідування, передали зібрану інформацію до Transparency International. Вони вже надали нам трохи допомоги в Гамбії для деяких розслідувань, які ми там почали. А потім ця інформація, звісно, ми передали. І це була основа для Transparency International і працювати для того, щоб отримувати відповідну власність у США та Вірджинії. Вона була врешті конфіскована на користь народу Гамбії. І насправді якраз Карен допомогла, щоб це відбулося. А чи це той результат, який ви вважаєте ефективним? Чи це той результат, який ви б позначили як таким, що має певний вплив? Тобто, чи це рахується як вплив? Це рахується як вплив, можна сказати, для глобального антикорупційного консорціуму, можу сказати. Це не те, щоб вплив самої журналістики, але зараз дивні часи. Я думаю, що традиційні способи, якими працює новинні медіа, вони змінюються, особливо в світі, що розвивається, де насправді немає верховенства закону, немає правовладдя, і відповідно треба виходити за межі політичної ситуації. Та діяльність, що там відбувається, він країнах, і насправді наш вплив, він був не в Гамбії, він був в США, але врешті-решт ми все-таки це вплинули і на Гамбію в кінцевому підсумку. Треба просто виходити за межі кордони і за межі традиційних способів чинення впливу. Так що так, я думаю, що це було впливово належної журналістики і правильного громадянського суспільства. Дякую, Керен. А ви можете трохи розповісти про те, як ФБР або, скажімо, все-таки правоохоронні органи використовують журналістику як спосіб для початку розслідувань? Яким чином ви співпрацюєте і розмовляєте з журналістами під час розслідувань, щоб полегшити процес собі? Так, дуже дякую за те, що запросили мене на панельну дискусію сьогодні. Дякую організаторам. Зазвичай, що я розповідала журналістам, коли говорила з ними про те, як ФБР використовує цю інформацію, то я кажу їм, що ФБР насправді дуже їм багатьом зобов'язано. Можу точно сказати, що багато розслідувань, які починалися в США протягом багатьох років, вони почалися завдяки журналістським розслідуванням. І один, зокрема, приклад, що стосується корупції, з яким я особисто знайома, я якраз тоді працювала, коли читав свою ранкову газету і побачив статтю про губернатора штату і почав ставити питання, так, ну, чи це правда, чи справді цей контракт було присуджено справедливо. І це привело до того, що фактично цей губернатор потім був засуджений і на багато років потрапив до в'язниці. І це почалося журналістською статті. Ще один такий приклад, це якраз закон про корупційні практики, приказ не пов'язаний. Теж почалося журналістською статті у Чикаго, де журналіст почав ставити питання, чи правда, що надання контракту для того, щоб поставити веб-камери у Чикаго, справді отримала компанія, яка була цього гідна. Вона була ж з Австралії і чомусь мала потім вести ці роботи. В результаті це призвело не тільки до розслідування в США, але ще й розслідування в Австралії. І також було залучено департамент юстиції. І відповідно журналіст тут зробив всю важку роботу, зібрав дані, подивився на те, кому було надано конкретно цей контракт. Ну, але звісно, журналіст не отримав від цього жодної користі. Вони не знають, що вперше використали цю інформацію. Але що за виклик у нас тоді у такому випадку, коли, наприклад, у Малайзії, коли журналісти дуже багато пишуть різні статті, а ФБР справді відкриває розслідування на базі цих статей. І ситуація, коли злочинна діяльність продовжується, тобто яким чином правоохоронні органи можуть потім поділитися інформацією, то, звісно, це вже стає дуже складно. Причому не тільки для журналіста, тому що через етичні стандарти, але й для правоохоронних органів, тому що ми маємо під певний момент піти
піти до суду. І, звісно, тоді буде питання, яким чином можемо презентувати наявні докази. І, звісно, ми уникаємо якомога більше таких випадків, коли журналісти стають свідками по справі, тому що ми не хочемо, щоб потім ми перейшли межу і в результаті нашкодили свободі преси у США. Так що в той же самий час і журналісти, і ті, які у тій справі у Камалазі, вони спілкувалися з ключовими людьми. І, відповідно, ФБР має дуже енергійне наше бюро зв'язку з громадськістю, яке діє як посередник між детективами та журналістами для того, щоб знайти певні способи, щоб якомога краще ділитися інформацією в обидва боки. Але, знову ж таки, це дуже зарегульовано, і треба дуже високого рівня затвердження ФБР, щоб ми справді могли це зробити, щоб ми могли реально працювати паралельно із журналістом, просто працюючи на основі з такої чудової історії, як ця. Це можна зробити, але це незвичайна ситуація. Найчастіше, що відбувалося, це те, що журналіст, якщо, наприклад, він має поточну ситуацію, вони фактично звітують у вакуумі, пишуть ці статті, а потім йдуть до ФБР для того, щоб зробити певний запит, щоб, наприклад, може, вони зможуть отримати коментар. Але останні кілька років ФБР справді змінив свою політику взаємодії з журналістами, так що, на жаль, зараз ФБР, їхня позиція така, що вони не будуть приходити на постійне таке на розслідування, щоб жити. Це не завжди було таке правило, але навіть якщо просто питають, наприклад, коли направляють журналіста до ФБР, щоб поговорити, наприклад, про одну із справ, то, звісно, ми говоримо про справу, яка вже 20 років тому, як людина там була засуджена, і один із агентів працював по цій справі, і він досі працює в ФБР, і журналісти сказали, можете поспілкувалися з агентом, але не по цій справі. Правила змінилися за останні кілька років. І як може ФБР говорити з журналістами навіть щодо взагалі по минулим справам, а особливо по тим справам, що йдуть зараз. Чи ви вважаєте, що така структура, про яку говорив, наприклад, той же Дрю, коли журналісти працюють з правоохоронними органами, особливо, якщо, наприклад, є певна організація, як Transparency International, які довіряють як посередник. Чи може це бути якось бажано? Чи могло б це допомогти таким правоохоронним органам, такій агенції, як ФБР, для того, щоб все-таки подолати ті проблеми, про які ви говорите? Думаю, так. І я тоді маю послатися на промову, яку я почула минулого тижня від нового голови USAID, який якраз говорив, що частина в рамках конференції ООН говорив про те, як USAID, що є однією з організацій донорів для нашої організації, і говорить про те, як слід інвестувати більше грошей в громадські організації для того, щоб навчити їх більше про відмивання грошей, як простежувати грошові потоки, щоб вони мали більші спроможності для того, щоб виявляти певні випадки шахрайства. І навіть якщо, звісно, це для правоохоронних органів складно, навіть якщо навіть певні докази, що можуть бути використовуватися для того, щоб притягати винних кримінальної відповідальності. Також хочу підкреслити, що минулого тижня американський уряд оголосив, що зараз ми вважаємо корупцію уже загрозою національній безпеці. Тож я думаю, що ми побачимо той самий такий збір ресурсів уряду США у напрямку громадянського суспільства, щоб допомогти нам справді цільовим чином боротися із корупцією у її джерела. Можу сказати, що це було на рівні тому, що ми бачили, як, наприклад, із тероризмом 10-15 років тому. Тому я особисто дуже хочу, щоб громадянське суспільство було більш активно залучене. І дуже рано пам'ятаю, що ще на самому початку, коли я була в ФБР, я вже звертався до громадянського суспільства, щоб вести з ними ось такі обговорення. Тому що громадянське суспільство саме по собі, у своєму найкращому вимірі, особливо щодо
корупції є такою от, і також в організованій злочинності, є дуже корисним, тому що вони спілкуються з людьми, які можуть бути потенційно хорошими свідками. І відповідно вони отримують історії у потерпілих, вони, і вони спілкуються із урядами своїх країн. І чому щось має змінитися, і чому закони мають нові бути впроваджені. І тому вони є дуже важливою частиною справжнього знаходження історії таких місцевих людей, які завдяки цьому дають можливість такі кримінальні справи зробити настільки важливо. Я, звісно, люблю дані, як будь-які детективи, але дані – це ще не справа. Папери, фінансові документи, без свідків, які можуть пояснити, це для мене ще не є справа, яку можна привести до суду, для того, щоб засудити від винних. І мені потрібна ця людська історія. Громадянське суспільство справи приносить нам ці людські історії, тому що вони на місцях, і це їхня країна. Ну, очевидно, все, що ми вже поки що говорили, це базується на такому припущенні, що журналісти, правоохоронні органи, вони працюють добросовісно. На жаль, буває таке, що є певні корупційні посадовці, але бувають і нечесні журналісти. Тим не менше, Дрю, звісно, це не тривіальна справа. Якщо ви будете співпрацювати з правоохоронними органами, ви маєте визнавати, що не завжди правоохоронні органи на стороні хороших хлопців. Тож, як ви можете себе застрахувати від таких випадків, коли вас втягують у співпрацю з тими, хто в багатьох випадках можуть виявитись мафіозними організаціями, але просто носять уніформу? Всі, хто до нас звертаються, мають певний намір. І ці наміри дуже рідко бувають повністю щирими і чесними. Незалежно від того, де ви працюєте, з ким ви працюєте, завжди є хороші і гірші люди. Є хороші агенти в ФБР, є хороші агенти всюди. І знаєте, тут питання більше полягає в тому, як будувати стосунки з людьми для того, щоб знайти людей, яким ви довіряєте і з якими ви можете працювати. Ви знаєте, правоохоронні органи – це дуже складна сфера. В цій сфері працює замало людей загалом по світу, і фінансування в цій сфері також просто шалено бракує, це просто сміховинно. І, відповідно, ми завжди шукаємо способи ефективно працювати і ефективно розвивати стосунки. І на основі цих стосунків ми працюємо вже далі. Загалом у світі правоохоронним органам звичай забороняють з нами працювати, але не завжди. Вони іноді з нами в окремих дуже випадках можуть ділитися певною інформацією, тому що вони відчувають, що ми можемо зробити щось таке, чого не можуть зробити вони. У деяких випадках вони нам давали свої записи, тому що вони не знали, як з цим працювати. Перша так звана російська пральня була викрита молдовською правоохоронною організацією, яка виявила документи, але не могла їх ефективно витлумачити, тому вони звернулися до сторонніх організацій. І, відповідно, коли працюєш із різними організаціями, починаєш розуміти мотивацію різних людей. І, знаєте, іноді все одно відбуваються маніпуляції. І, зрештою, у нас є дані від різних людей. У нас можуть бути це може бути організована злочинність, це можуть бути інформатори. Завжди треба звертати увагу на те, щоб ми служили громадським інтересам. Ми загалом ми не судді. Ми не засуджуємо нікого, ми розглядаємо навіть випадки маніпуляції таким чином, що наше завдання – це поділитися з громадськістю справжніми історіями.
І, Карен, я думаю, для вас те саме питання працює дещо навпаки. Ви казали, що вам потрібно бути обережним у взаємодії з журналістами. Мені прикро це чути. І у Британії, звичайно, ситуація зовсім інакша. Загалом у Британії сприймають журналістів як скандальних, що не завжди відповідає дійсності. Але як правоохоронні органи запобігають ситуації, коли журналісти заважають їхній роботі? Ми всі можемо назвати таких журналістів, я думаю. Це складне запитання, тому що ваша правда. Нам треба шукати баланс між свободою преси, але в деяких аспектах наша робота дещо розширюється в цьому плані. У нас є новинні організації, які працюють онлайн. І у них немає таких традиційних журналістських кваліфікацій, наприклад. Там працюють люди, які просто мають якусь свою інтернет-платформу, і вони таким чином поширюють новини. І про мене саму написала статтю людина, яку я не знаю. Я не знаю, чи ця людина має журналістську освіту, чи журналістський досвід. Однак у цієї людини все одно була аудиторія, на яку ця людина поширила абсолютно неправдиву інформацію про мене. Але я не можу нічого зробити з тим, що такі історії виникають. Прес-офіс в ФБР дає можливість перевіряти, хто справжні журналісти, а хто ні. Але коли ти публічна особа, як я сама, і багато працівників ФБР, коли ви працюєте у публічній площині, то якщо людина до вас підходить і каже, що вона журналіст чи журналістка, вам треба пам'ятати, що це може призвести до різних ситуацій. Я завжди намагаюся судити з тих питань, які вони ставлять. Я намагаюся зрозуміти, чи вони намагаються дійсно зрозуміти якусь інформацію, чи вони намагаються поставити мене в незручне становище і схилити мене до того, щоб я схилилася до певної версії подій. Олівер, я розумію, що зараз дуже важко оцінювати журналістику взагалі, тому що є дуже багато гібридних організацій, які нагадують новинні організації, але вони не відповідають етичним стандартам традиційної журналістики. Таких організацій, як, наприклад, Bellingcat. Є також, наприклад, поєднання активізму і журналістики. І такі поєднання дуже важко оцінювати. Деякі, такі як Bellingcat, чудові, мають високі стандарти, але вони не будуть поводитися так само, як поводяться традиційні журналістські організації, і саме тому людям іноді важко їх оцінювати. Якщо ми говоримо про громадянське суспільство, ми тут на цій конференції співпрацюємо із Центром протидії корупції, і ви з ними співпрацювали. Чи допомагає співпраця з ними якось переосмислити співпрацю правоохоронних органів та громадянського суспільства? Мені цікаво, як ви бачите це питання. Так, я тепер досить інакше ставлюся до цих питань. Зокрема, я навчилася дійсно цінувати те, що у громадянського суспільства стільки прекрасних кадрів і високого рівня знань, якими не послуговуються правоохоронні органи. Я думаю, що правоохоронним органам варто цим користуватися, тобто я маю на увазі активно співпрацювати із ними. Наприклад, якщо ми дивимося на організацію Bellingcat, ми проводили тренінг для правоохоронців, і ми запросили разом з нами викладати журналіста із Bellingcat. Тому що
Вони чудово вміють використовувати бази відкритих даних для того, щоб писати матеріали, а також вони вміють відстежувати фотографії та шукати інформацію у соцмережах. І це все навички, які корисні для слідчих, які, наприклад, намагаються розслідувати придбання активів за допомогою нелегально здобутих коштів. Саме так, в таких випадках слідчі можуть скористатися соцмережами, знайти, що ті чи інші особи публікували у своїх соцмережах. І, звичайно, вони не замінять собою розслідувачів, тому що я знаю доказову базу, я знаю цю справу, але вони мають свою експертизу. Тому я дуже щиро закликаю, щоб правоохоронні органи працювали із тими інструментами, які розробили журналісти та громадські організації, тому що серед них є багато чудових експертів. Вони знають нові методи відмивання коштів, наприклад, про які ще не поінформовані правоохоронні органи. Ми, якщо ми будемо використовувати лише власну експертизу, це нас збіднює. Це дуже цікаво. Мені цікаво, чи це працює в іншому напрямку. Деякі з журналістів, ми схильні мати про себе дуже високу думку і не дуже віримо у навички правоохоронних органів. Так, таке буває. У журналістиці, знаєте, вам платять за те, що ви щось вивчаєте. І це робить вас, з одного боку, відкритими до нових ідей. Але я думаю, організації такі, як Bellingcat, повністю змінили цю діяльність. І коли ми працюємо з правоохоронними органами, ми можемо мати таку думку іноді стереотипну, що от зараз нас викличуть, вони вміють тільки подавати запити на інформацію і все, але правоохоронні органи також змінюються, вони починають використовувати нові цифрові технології. Я думаю, для нас всіх це буде цікаво, нам всім треба адаптуватися до нового світу, і зараз корупція значно-значно більша проблема, ніж ми це можемо усвідомити. Вона значно більш поширена, ніж люди усвідомлюють. І всім треба співпрацювати між собою, щоб ефективно з нею боротися. Нам треба одне в одного вчитися. І саме тому ми віримо у співпрацю між журналістами, громадянським суспільством та правоохоронними органами. Чудово. Карен, у нас залишилося буквально 30 секунд. Ви можете дуже швидко сказати, як ви думаєте, ця ситуація буде розвиватися за 5 років? Я думаю, за 5 років ми побачимо абсолютно інакшу схему роботи корупціонерів, які намагаються викрадати кошти, відмивати кошти. Я думаю, що журналісти і правоохоронні органи будуть ефективно між собою співпрацювати. Так, дуже всім дякую. Дякую всім за цю панель. Я думаю, що це було дуже цікаво. Дуже сподіваюся вас побачити всіх наступного року особисто. We co-founded Save Dnipro and Save EcoBot project to make the air we breathe cleaner. Наш проект Save Dnipro покликаний зробити нашу територію дещо зеленішою. І одна з наших цілей – це пов'язати корупцію та проблеми з екологією. Поінформувати українців, щоб вони чітко зрозуміли, що корупція нас вбиває. Моя мета – це забезпечити майбутнє, у якому громадянське суспільство в Україні є ефективною і безпечною фортецею, яка бореться проти корупції і цілює реформи. Я хочу
щоб люди могли жити у кращій Україні. Ми проводимо дослідження, щоб зрозуміти, як корупція у будь-якій частині планети впливає на життя будь-якої людини у світі. Наприклад, коли ми розслідуємо мафіозні проведення у нашому регіоні, то ми визначаємо, що досить значна частина нелегальних доходів опиняється у Сполучених Штатах, у Німеччині і в Об'єднаних Арабських Еміратах. Моя особиста мета у боротьбі з корупцією – це зупинити хоча б одну людину від того, щоб вона зловживала своїм службовим становищем. Якщо я можу хоча б одну людину допустити до цього, я думаю, що це вже перемога. Якщо більше, ніж одна людина – чудово, але якщо ми зупинимо принаймні одну людину, двох людей, то, можливо, ми так поступово зупинимо і всю корупцію, але почнемо з однієї людини. Ми прагнемо будувати суспільство в екваторіальній Гвінеї, моїй рідній країні, де люди можуть реалізувати свій потенціал, де люди можуть жити із людською гідністю. Які досягнення вашої боротьби з корупцією? У 2017 році ми викрили систему нелегального управління виборцями на президентських виборах, і є висока ймовірність, що нею користувалися для купівлі голосів. Ми знали, що таке явище існує, і за 3 роки ми, як громадянське суспільство, більше уваги приділяли тому, що відбувалося на парламентських виборах, і в результаті по всій країні виникли величезні протести. Ми досягли чимало прогресу у справі Катерини Гандзюк, група, яка здійснила напад уже за ґратами. І зараз людина, яка замовила напад, і посередник також затримані і перебувають під судом. Ці люди обоє були дуже впливовими у Херсоні, і замовник нападу був, ймовірно, найвпливовішим політиком у Херсонській області. Це вперше в історії України, що людина в такій посаді може зупинитися за ґратами за політичне вбивство. Це місце – це приклад нашої здатності перемагати. Це Дніпровська ТЕС, яка належить одному з українських олігархів Рінату Ахметову. Нещодавно під тиском громадянського суспільства вони побудували новий фільтр на одному із енергоблоків, інвестуючи 250 мільярда українських гривень. Так, я викривав великі корупційні схеми. Я не можу сказати, що я їх всі зупинив, звичайно ж, ні. Але я думаю, що викриття допомогло звичайним людям зрозуміти трошки більше про те, що насправді відбувається у світі і в моїй країні. І саме цим я і пишаюся. Звичайно, наступний крок – це, щоб уряд щось з цим зробив, але, знаєте, це вже наступне питання. Люди стають все більш поінформовані. Люди все більше хочуть брати участь. Але і загалом громадськість хоче активніше долучатися до боротьби із корупцією, до притягнення корупціонерів до відповідальності. Вони вже десятиліттями, вони хочуть боротися з тими, хто вже десятиліттям позбавляє людей гідності і свободи. Є ось такий приклад. У Словаччині є проєкт бібліотеки Кочнера. Кочнер – це бізнесмен словацького походження. І він був залучений у випадок вбивства громадської активістки.
під час розслідування правоохоронні органи і журналісти отримали терабайти даних, які включали інформацію із мобільного телефону головного підозрюваного Мар'яна Кочнера. У цьому телефоні була комунікація між ним і словацькими суддями. Це був випадок, коли ми змогли показати корупцію у судовій системі Словаччини. І, ймовірно, це справа із найбільшою кількістю деталей в історії Словаччини.